нараду у Смілі голова Черкаської ОДА запросив керівників Сміли, Смілянського району, ОТГ та міських депутатів і членів виконкому і представників всіх правоохоронних органів. До такого кроку, твердить, вдався, бо занепокоєний станом справ у Смілі. Стан справ у Смілі, мені видається, що він якось розвивається не в тому напрямку. Постійно якісь тут проблеми. Постійно. Це найпроблемне місто в Черкаській області, щоб не сказати, в Україні. Не очікував, що буде такий розгорнутий великий склад, але якщо є так багато людей, це означає, що багато небайдужих людей. Не приховував очільник області те, що найбільшою бідою Сміли вважає постійні політичні ігри. Тож собі за завдання ставить захист саме жителів Сміли та контроль за дотриманням законодавства. Я розумію, що у вас тут якісь внутрішні є кулуарні війни. В цих всіх нюансах я розбиратись не буду. Але якщо я буду бачити, що у вас немає консенсусу стосовно розвитку міста, стосовно ухвалення бюджету, стосовно там перешкоджання в тендерах, що ви в першу чергу, я не хочу зараз, я не стою ні на сторону одних, ні на інших. Але якщо ви не знайдете спільну мову і не будете розвивати Смілянщину, приймати рішення не на кшталт просто освоїти кошти, а щось зробити, щось здати, розібратися з комунальними підприємствами, до яких у мене дуже багато питань. Ми ініціювали з вчорашнього, розпочата перевірка Держводслужби. Я би вас просив, щоб ви також виділи там один день, проглянули документи по манежу об'єкту, який будувався, який з якихось причин не добудувався. Значить, я вас всіх закликаю до консенсусу між собою. Якщо ви не розберетеся, тоді я буду розбиратися. Що консенсус у Смілі знайти важко, підтвердили багато із виступаючих на нараді. Адже поряд з інформативними виступами звучали і взаємні звинувачення, образи та виправдання. Торкнулися таких болючих тем у Смілі, як тепло та водопостачання. Намагались керівник області пояснити не лише дійсний стан справ, а й що призвело до таких плачевних наслідків у місті. У кожного із виступаючих свої аргументи. Напроти сидить керівник поліції, поліція розслідує ті справи, які подаються і заводяться, але вони попадають в нашу прокуратуру доблесну, і там вони складаються в пачки один на одного. Наш прокурор Яценко, фактично він ці справи притримує і таким чином впливає на ситуацію. Це перше. Друге, щодо, ви сказали, комунальних підприємств. Так, ви знаєте, що з 11 вересня я повернувся на посаду рішенням Верховного суду України. За цей час ми провели оцінку, аналіз всьому тому, що, так би мовити, 4 роки розвивалося в нашому місті. Ситуація дійсно дуже плачевна. І з технічним оснащенням нашого водоканалу, і з водовідведення, і з водопостачання. Водовідведення взагалі в нас немає. Ми можемо на сьогоднішній день сміливо закрити водоканал, тому що жодні санітарні норми він не проходить. У нас водоочистка на просто нульовому рівні. Це стікає вода в час. Що ви для цього робите? Що міський голова? Я провів ряд переговорів з турецькою компанією, яка наразі проводить підготовку чи навіть створення проєктної документації щодо модернізації водоканалу. Нюанси я вникати не буду, якщо у вас є. Я так розумію, що є виконком, є депутатський склад, і ви не можете там знайти комісію. Виконком є, але я виведений зі складу виконкому. Секретар міської ради Костянтин Синягуб повідомив голові ОДА, що у Смілянській міській раді все спокійно, працюють. Але тут же з'ясувалося, що на посаду очільника смілянських обранців претендують одразу дві особи. Прийняли бюджет на 2020 рік, а далі вже розблокуються рахунки в лютому місяці і будемо працювати конкретно по цьому бюджету. Тобто, в принципі, зараз робочі питання, буде сесія, то там програми, які не добрали, і людські питання, це земля і так далі. Тобто, таких наявних питань зараз немає. Тарас Віктор Антонович, секретар міської ради, якщо знати незаконне розпорядження міського голови без ради.
І хочу сказати, все те, що... Це в нас тільки два секретаря, чи є ще, може, третій? Те, що є міський голова одноосібно, не спілкуючись не з членами виконкому, тут вони сидять, як тут скажуть, він знає про ці проекти, хоч один член виконкому? Ні. Чи знає хоч один депутат про ці дії, що він робить? Ні. Він заходить це наперед, не поспілкувавшись ні з головою фракції, ні з депутатами, ні з ким. Щось не придумав, там приснилося, далі двигатися. Ну, ми говоримо, треба винести питання на виконком обсудити. Дійсно підтримує виконком, винести на сесію обсудити з депутатами хоча б. Далі двигатися. Через такі двоякі тлумачення та полярність думок і важко впровадити якісь позитивні моменти у Смілі, зазначили виступаючі. На це Роман Боднар теж запропонував свою допомогу. Обласна адміністрація готова виступити, якщо хочете, третійським суддею. Що є проекти цікаві, є з якихось причин, але ви маєте на виконком їх виносити, в сесійну залу виносити, спілкуватися з депутатами. Що вони робляться, Роман Миколаївич? Я поки що, ну, почекайте, я не ставлю. Давайте так. Виносите на виконком. Рішення виконкому, ваш проект. Ми проаналізуємо, у нас вистачить час проаналізувати ваше рішення, ефективні, чи є там стратегії, чи є там економічне обґрунтування, чи є там користь для громади в кінці кінців, чи там інші моменти. І тоді я вже буду спілкуватися з виконкомом. Я налажу тут роботу сам особисто, якщо ви не можете самі налагодити. Намагався систематизувати проблеми Сміли депутат обласної ради Олексій Давиденко. Адже, щоб їх вирішити, треба шукати причини, що їх породжують, наголосив він. Ну, перша проблема зараз у місті Сміла – це те, що 36 депутатів, члени виконкому, міський голова не знаходять спільної мови. Це перша проблема, яку вирішити. Вклалося те, що це дуже важко вирішити цю проблему. Я буду приїжджати до виконкому. Значить, не проблема. Так, ну, тут завтра нема значення, тут треба рішити проблему. Я для себе вияснив проблему. Є зовнішній фактор. Є зовнішній фактор, який впливає на співпрацю. Перший фактор, про який сказав Олексій Олександрович, це прокуратура. Ми з вами про це говорили, і дана буде подробно, ми з вами це ще поговоримо. Другий фактор... Значить, зразу відповідаю. Прокурор області приступив, там, по суті, з початку року. Він сам розбирається, він знає про цю проблему, не тільки по Смілянському районі. Він мені сказав, що в найближчий час будуть прийняті відповідні рішення. Я йому довіряю на 100%, тому що я бачу вже реальні підходи, реальні роботи. Так. У нас є вже за ці там, два місяці. Друга проблема – це спад економіки міста Сміла. Фактично власних надходжень немає. Причина перша, що заводи всі зупинились, які працювали. Малий і середній бізнес, який був виробничий, масово люди виїжджають, не робочої сили. І третя проблема – специфіка Сміли в чому? Специфіка Сміли в тому, що залізниця, яка фактично дає 50% наповнення місцевого бюджету, поетапно переходить сплата податків в інші міста. Вкотре підняли на загали такі болючі теми, як то винний, що на Смілу взяли борги за газ від приватної фірми, і хто почав заганяти у боргову яму водоканал. Згадували про сесії, що, на думку одних, проводились неправомірно, і про склад виконкому, який, на думку інших, теж є недосконалим. Роман Боднар вислухав всіх і сказав, що водить пряме обласне керування у Смілі. Буде контролювати все особисто. Є проблеми, так. Тепер безпосередньо обласна адміністрація зараз включиться в розв'язання цих проблем. Я хочу побачити, які у вас рішення є. Так? Я даю доручення Валерії Олегівні скласти перелік всіх проблем дуже коротко. І ми відповідним розпорядженням приймемо, я закріплю відповідальний департамент, щоб вони опрацювали ці всі проблеми. Однозначно до того часу у нас вже буде висновок Держаудитслужби. Я сподіваюся, що ми юридичну службу підключимо. В будь-якому випадку рішення якісь позитивні будуть, однозначно. Стосовно виконкому і сесії, я даю вам просто можливість розібратися самим. Всі питання, які там незаконні там сесії, незаконні призначення, мені, будь ласка, теж окремі думки. Особисто буду контролювати. Поки я не побачу, що ситуація налагоджується, поки я, власне, не пущу. І в мене є розуміння із з прокуратурою, з обласною службою, я думаю, і з Нацполіцією. В найближчий час, я думаю, що ми покажемо трохи зуб.